шеф цього закладу, закладу 100 років тому вперед. І тут ми українізуємо людей. У нас українська кухня, і кожен день ми готуємо тільки українську кухню. Борщ зараз в світі визнали як найкраща, одна з найкращих страв в світі. Коли діти готують з іншими дітьми, вони не соціалізуються, вони забувають про все, що в них є, там, якісь в них є речі, вони повністю в цьому процесі. Навіть дорослі, коли готують, вони стають дітьми. І оце приготування їжі і дитинство, вони завжди йдуть разом. І навіть коли тобі 90 років і ти готуєш, ти стаєш цією дитиною. І в цьому майстер-класі діти були справжні, були собою. Готувалося взагалі легко, нічого складного. Сам процес був дуже цікавий. Дуже смачно. Я би готувала кожного дня. Save Ukraine та Клопотенко.